що, хочете спорити чи що? Я вам сказав, що ми зараз їдемо. Грушу знайшли з Мелею. І Мелею предложив напасти прямо зараз. Два грудок збивай. Не одної. Що добре? Як тобі нам? Ну давай якусь гарну. Це зліва з боку, бачиш там? Самі гарні. Ні, вище ще трохи. Ну так. Давай на її мені. Ай, чуть-чуть. Давай я кину, Паш. Ай, мимо. Попав кудись. Надо нарвати з собою. Давай, давай. Чуєш? Ну. Ох, і сліз, б'ю нафіг. Ой, чув там? Там щось впало. Чув? Стекло розбилося. В цьому, швидше, давай рви, бо там є стекло розбив груші. Щось прийдуть сюди. Люди. По босану якусь даєш мені? Потім прийдемо ще, давай. Коли буде ніч, ніхто нас не буде твій. Як це випадково? Кидань, гепнуть об теплицю, га? То є клепка тут в голові чи нема вас? Що, серйозно побили стекло вам? Ну як? Ну дірка! Я маю стеклить лізти, га? То дірка. То давайте вам? Тоді гроші дамо вам, чи як? Ну я не знаю, ну ви соображайте головою, що ви робите? Ну просто не просто не треба лізти, куди не положено вам. Якщо взяли, то з'їжте, ну не кидайте на теплицю. А вибачте, давай. Крепнуло стекло, вибилося дірка. Давайте дамо, значить. От хто буде стікли, скажіть, будь ласка, у нас нема кому. Давайте ми гроші дамо. Я мушу сама шукати десь пуска, десь лізти на якусь драбину, щоб застіклити. Я там на ліжка. Вам треба розлічення є. Тож ну не можна, хлопці, завідуючий господарством, ну вибачте, ми вибачились, ну що я можу зробити? Я вам вибачаю, але йдіть звідси, більше не приходьте, все. Ви їсте, де ще й пакость робите. Ну чуєш, не можна, Паш? Так, зрозумійте, ви дорослі вже. То давай гроші дамо. Що не треба мені так, ваші гроші. Давайте я ми дамо. Я того найду. Давай, давай. Але більше не робіть так, будь ласка. Не треба мені ваші гроші. Ні, давайте ми дамо, щоб... Я прийшла не по гроші, я сказала, ні, ми дамо, щоб це. Якщо ви не зображаєте, то треба... Щоб все було справедливо, вибачте. Ну бабки, все, і стекло вилетіло. Ну куди воно годиться? Ми з Малим знайшли тут заброшене, точніше, строїтельство церкви. Перелізли через забор і знайшли дроб звідси, сюди, тільки там камні треба розчистити. І там ще щось є. Що кажеш? Вон, дивись, можна сюди дроб, туди дроб, можна вон туди нолі, такий тейбл і типа в дроб. Там жорстко вже.
Угу. Звідти ж. Починаю знімати відео, як завжди, щось вже нове страшне. Дабл плашмяк. Сука, блядь. Це якось отак, блядь. Я кажу, візьму лучше на маленькій скорості, а там підкрути. Отак, диви, це безпечніше. Банник тут дергаєш. Ну. Земляється вже туди. Чого? Тяжка тема, не мій уровень. Твій уровень? Твій. Та ну, їдемо на три. Та ну, Мели, не відступай. Це жесть знімати нам. Метал, тема технічна. Ну, так треба її одолеть. Защита є, все. Все отлично. Розмінку зробив і пішов. Давай! Це нормальна тема. Я не можу. Ти Мели, ти больнеш. Бля, скажуть, Мели вже не тот, блядь. Що за фігня? Давай. Мели ніколи не здавався, скільки я знаю. Якби це щось було таке, що не в твоїх можливостях, я тебе би сам отговорив. Ох, на фоні Ісуса, ти чо? Ти вже під'їжджай на ще раз щас. Камінь? То? Другий дроп, якщо нема скорості, ти видергуй типу як на менул, поняв? Чуть-чуть крутку, досиди і все. Я в тебе вірю, Паша, без базара, так що робай уверенно. Сразу, без всяких падінь. Давай. Все. Давай. Давай.